Сергія Пашинського залишили за ґратами. Апеляційний суд столиці не відпустив його на поруки. Цього просили нинішні та колишні народні депутати. Серед них Андрій Парубій, Вікторія Сюмар, Андрій Тетерук, Сергій Висоцький та екс-секретар Ради нацбезпеки та оборони Олександр Турчинов. Нагадаю, минулого понеділка Пашинського відправили на 2 місяці за ґратами на час розслідування. Справа проти Сергія Пашинського, нагадаю, трирічної давнини. 31 грудня 2016-го на дорозі неподалік Василькова на Київщині Пашинський вистрілив із пістолета в ногу В'ячеславові Хімікусу. Тодішній депутат сказав, Хімікус напав на нього. Поранений звинувачення відкидав, а в липні того ж року прокуратура закрила справу проти Пашинського, бо правоохоронці не виявили в діях Пашинського складу злочину. Натомість чоловіка, в якого він стріляв, повідомили про підозру в хуліганстві.